En fait. Майже у всіх концертних органних залах України він зіграв, він перерахував міста, де він був. І запитайте, як довго він вже грає на органі? Як довго довелося вчитися і як довго вже грає професійно? Depuis quand tu joues de l'orgue? Alors j'ai commencé à l'âge de... Enfin, j'ai commencé par l'harmonium, puisque moi j'ai été éduqué par un prêtre en fait. Et j'ai commencé à 11 ans et l'orgue à 15 ans. Alors donc ça... Він почав грати фактично з 11 років, а на органі з 15 років. А як так сталося, що він почав грати на органі? Це ж не на кожному розі орган стоїть і де можна грати. Tu as commencé à jouer de l'orgue, ce n'est pas tellement facile de jouer cet instrument. J'avais la chance d'être dans un lycée où il y avait un orgue. Він не пощастило, тому що він вчився в ліцеї, де був орган, і таким чином він отримав якусь... Він здобув освіту цю спеціалізовану у Франції? Est-ce que tu as reçu l'enseignement musical en France? Oui, je suis diplômé du Conservatoire de Paris et de la Scola Cantorum, qui est une école privée de musique. Він має дипломи, два дипломи фактично в Паризькому консерваторії і Scola Cantorum. Scola Cantorum, який він закінчив, має два дипломи, власне. Чому зацікавився саме Україною і чому приїздив до України? Alors, ça a commencé parce que j'étais directeur de conservatoire et mon professeur de musique de chambre était ukrainienne dans ce conservatoire. Ou à Paris. À Paris, oui, c'était en France, à côté de Paris. J'étais directeur d'un petit conservatoire. Де працював вже в консерваторії і вчився навіть, і там була викладачка, яка походила з України. Таким чином він дістав охоту, власне, зацікавитися цією країною. Alors, elle m'a fait inviter à visiter l'école Lysenko à Kiev. Вона його запросила потім до Києва, до Лисенка, як це називається, до школи музичної імені Лисенка в Києві. C'était en 2003, ça. У 2003 році. Et après, j'ai commencé à lier des connaissances et avoir des amis solides. І фактично в Чернівцях він був En 2004. В Чернівцях перший раз він у 2004 році був, вже фактично він брав участь в такій французькій весні, ми його запрошували, я тоді організовував, і він вже Oui, c'est le sixième concert. Він мешкає зараз у Франції чи приїздить сюди? Ні, він просто приїздить звідти. Tu habites en France? J'habite en France, à côté de Paris. Він живе у Франції, біля Парижа, я сюди приїжджаю. І не планує приїздити до України на весілля? Je te pose la question si tu peut-être avais envie de revenir en Ukraine, m'installer, oui. J'y pense fortement. Він про це, власне, дуже думає також. Il y a le problème des salaires, qui sont polémiques. Звичайно, тут велика проблема, звичайно, зарплати, тому що ці зарплати не такі. Mais comme dans 6 ans je suis à la retraite de toute façon, le problème de salaire ne sera plus là. Одним словом, через 6 років він йде на пенсію і проблема там з зарплатою не буде такою важливою, тому що він буде на пенсію там французьку, а тут він вже буде просто грати за задоволення своє. Тобто можна зробити висновки, що коли він вийде на пенсію, то він приїде жити в Україну? On peut faire la conclusion que après, quand tu seras en retraite, tu pourrais venir en Ukraine. Voilà, c'est tout. C'est така, власне, à condition que Poutine n'ait pas envahi l'Ukraine. При умові, що ще Путін трохи заспокоїться там. І заспокоїться і дасть нам спокій в Україні. Parce que sinon je me ferais prendre par le FSB. Він не хоче мати потім справи з якимось ФСБ там і передачі російської. І скажіть, який орган вашої мрії, на якому б ви хотіли зіграти? Quel est ton orgue, l'orgue de ton rêve? L'orgue de mon rêve, duquel tu enfin qui est pas de mon rêve, mais que j'ai déjà joué beaucoup de fois, qui a été transformé, hélas pas très bien, et que j'aime beaucoup, c'est l'orgue de Sainte-Clotilde à Paris, qui était l'orgue de mon professeur. Очевидно, він вже такий орган, він його мрії, він вже і на ньому грав навіть. Це в Парижі в такій церкві Sainte-Clotilde, це базиліці, там є такий дуже шикарний орган, це є орган його вчителя. І тому це фактично можна так. Можна вважати, що він на такому
органі своїй мрії він грав. Як порівнюють органи, скажіть? Alors, comment tu compares les orgues? Chaque orgue est complètement différent. Кожний Chaque, орган є абсолютно різний. chaque orgue a une âme complètement différente. Кожний Ou орган n'a pas d'âme, quelquefois. абсолютно іншу душу, а іноді й немає душі, бо то залежить. Mais celui-là, tu plais beaucoup. Celui-là me plaît beaucoup parce que c'est l'orgue idéal pour la musique symphonique française. Цей орган є один з найкращих в країні, і він, власне, пристосований для того, щоб грати таку симфонічну музику французьку. C'est la musique du début du XXe Це siècle. фактично, ну як, це музика початку ХХ століття. Ага. І останнє запитання. Я правильно зрозуміла, що він записує альбом, так? На цьому органі і на органі, Si який... j'ai bien compris, tu as déjà enregistré un CD. Enfin, un est déjà sorti, enfin, vient de sortir juste. Він фактично два. І le deuxième, Перший вже фактично вийшов, про те, що ми говорили. Він вийшов, але він, на жаль, ще не міг з собою взяти. Le deuxième est enregistré, mais pour l'instant, je pense qu'il sera prêt pour les vacances d'été. А інший диск, я думаю, буде завершений десь вже до кінця Parce літа. que Десь pour celui-là, je donnerai la primeur à Belgorod Dniestrovski pour la sortie, puisqu'ils ont participé aussi pour faire une balance. Він якраз в кінці літа має їхати в Білгород-Дністровський. Це його дуже любиме місце, там він має дуже хороших друзів. І, очевидно, він вже той альбом буде готовий, він вже там представить, але потім якось і нам запропонує його. Все, дуже дякую. Дякую.